ж, друзі? Тож ми раді представити у нашій студії чемпіонку України жиму лежачі Марія Тернова. А також сьогодні кухар-аматор Сергій Ян. І ми будемо робити сьогодні взаємну допомогу для вас, дорогі наші телеглядачі. Для того, щоб ви завжди були у формі і у відпустці ви виглядали неперевершено. Вам у цьому сьогодні буде допомагати вправи, які буде показувати Марія, а також корисний та смачний сніданок від Сергія. Тож, Сергій, давайте повідомимо глядачам, що сьогодні будемо готувати. Ми будемо готувати традиційний коктейль і сирійську кашу із зеленої приручені гречки з фруктами. Фрукти – це смачно. Чи, не знаю, паростки гречки, чи смачні, чи ні, зараз спробуємо. Маша, що готуєш ти? У нас сьогодні будуть використовуватися як вінтакр тумбочка, тому що на неї можна не тільки садитися, а робити багато хороших, качественних упражнень для підтяження всього нашого тіла. Тож я пропоную вже розпочинати. Анонсуємо вам, глядачі, що наразі будемо робити традиційний коктейль, традиційна рецептура. Ми обираємо будь-які смачні фрукти, які нам подобаються, додаємо водички і у блендері все це перемішуємо. І поки ми розпочинаємо робити коктейль з Сергієм, я вам навіть допоможу, я почищу бананчики. Ви можете брати вже інші фрукти. Ми будемо займатися спортивними вправами. Тож давай, Маша, я готова. Пекло у нас будуть, це наші любимі присідання. Присідати ми будемо, як завжди, на тумбочку. Колені будемо розводити по сторонам і садимося, і з положення сидя будемо випрыгивать наверх. Ми садимося, ножки у нас стоять на ширине плеч, носочки розвернуті чуть наружу, таз відводимо назад, садимося, вдох, на видохі випрыгиваем. Важно, щоб у нас таз касався обов'язково нашої тумбочки. Вдох, видох, вдох, видох. Пік, пробуй. Делаем таких до 20 повторений, 5 кругов. Тобто поки Віка присідає, я нагадую. Колені сторони. Смачний сніданок. Ноги ширше. Вік, ноги ширше. П'ятки розвітні. Віка, ширше ноги, навіть я це чую. Ось так. Тобі там смачно, а я тут зарядку займаюся. Ой, в мене тут такі смачні аромати. Машуня, поки Віка робить зарядку, я тобі пропоную яблучко. Хочеш яблучко? Ні. Не хочеш? Спасибо. Ось така неголовна в мене спортсменка. Колені, собрано, слідіть за тим, щоб коленки у нас йшли по сторонам. Видох. Вдох. Так, добре, яка буде наступна вправа? Тут я не присідалася. Так, хорошо. А поки Віка у нас віддихає, показую следующее упражнение. Следующее это будут у нас болгарские выпады. То есть мы ногу кладем заднюю на тумбочку. Стопа полностью лежит. Если тяжело класть сам подъемчик стопы, можно поставить на носочек. Вес тела находится на подобранной ноге. Та идет, что впереди. Мы отводим таз назад, сгибаем. Колено у нас сгибается так, чтобы голень оставалась в вертикальном положении. Ни в коем случае не выходила за линию носочка. Проекция у нас идет с середины стопы. Смотрим перед собой, спина прямая. И на выдохе, выталкивая себя, давя стопой в пол, разгибаем колено и тазобедренный сустав. Вдох. Выдох. Концентрируем свое внимание на том, чтобы работала задняя поверхность бедра и ягодичная мышца. Поки дівчата тренуються, концентруючи на тазобедрових кістках, ми пропонуємо вам, друзі, змиксувати зараз наш коктейль. Ти повторюй, ти не дивись, ти роби. Давай, час іде, ти працюєш, я смакую. Чудово, а в мене все дуже. Я буду струнка і гарна, а ти будеш струнка і гарна. Я теж буду струнка, тому що наш сніданок не тільки смачний, але й корисний. Ось таких ми робимо до 20 повторів на кожну ногу, 4 круги. Міняєш ножку. Є. Движення повторяється. Дівчатка, гляньте, який ми вам коктейль приготували. Ми його поки ще не заслужили з Вікою, тому що ми ще тренуємося. Ось так. Маша, мені подобається, ось так завжди. Так, ми, поки ви дівчатка робите, анонсуємо, як ми робимо смачну кашу нашу.
Каша будет, в принципе, плюс-минус тех же ингредиентов. Это будет тоже банан. Угу. Мы добавляем, кстати, к нашему коктейлю. У нас все происходит. Вы чистите? Я чищу. И додаем, я бачу, у нас еще и яблочко, добавим и киви. Яблоко, да. Еще добавим яблоко. Угу. Какое будет наступное вправо, Маш? Следующее упражнение будут у нас это отжимания от самой тумбочки. Да, мы немножечко... Я тебе вижу, Андрушки, ты спортсменка, давай. Ставим тумбочку, руки у нас уходят назад, как отжимания от брусьев. Ноги выходят вперед, корпус чуть-чуть отводим вперед, но не, вперед, не отводим далеко от тумбочки. То есть слегка, чтобы таз не касался самой тумбочки. На вдохе мы сгибаем локтевой и плечевой сустав так, что локти не уходят по сторонам, а смотрят назад. Вдох. И на выдохе выпрямляем локтевой сустав, давя хорошо пальцами и ладонью в саму тумбочку. Можно менять, варьировать уровень сложности. То есть, чем дальше мы ставим ноги, тем нам будет тяжелее. Чем ближе, тем легче. Однако, при том, что у нас, когда мы ставим ноги дальше, мы не должны отводить и корпус дальше. То есть, корпус остается в одном и том же положении. Вдох, выдох, вдох, выдох. Делаем таких 15 вот повторений. Так. Поки ви там так смачно готуєте, я буду віджиматися. Та ти не скаришся, роби справи. А що ми робимо? Ми додали до блендера знову ж таки наші фрукти. Да, і ми додаємо перерощену зелену гречку. Угу, додаємо. А ось у нас, я бачу, ще... Також це семена льна і, ага. І кереп. Это стрічкове дерево, такое, замінитель какао. Нічого собі, а да. Я думала з шоколадиком, думаю, смачненько. А з нього робиться шоколад, кстати. Нічого собі, тож да. У нас буде смачна солодка каша. Він заміняє какао, тому що він полезніше, ніж какао. Ага. Да, тому що в ньому нет кофеїну. Нічого собі. Поэтому водичку ми ще додаємо сюди чи ні? Да, добавимо. Додаємо водички. Хватит, думаю. Зараз мені це нагадує якийсь кавовий коктейль. Це такі... буде шоколадна кашка у нас. Віка, ти працюй, а ми будемо... Я чую про шоколад, усе дуже добре. Сонечко, я просто знаю, що як тільки ти все зробиш, Маша дозволить тобі спробувати нашу смачну солодку кашу. Ви ще сумніваюся. Да. Що, збиваємо? Следующее у нас будет, это мы будем зашагивать на тумбочку. Мы ставим ногу опорную, вес тела переносим на всю опорную ножку, давим хорошо в саму тумбочку или в столик и встаем, выпрямляя колено и реверсный сустав. То есть так мы будем больше прикладывать усилия, отработать через опорную ногу. Так, я встаю. Да. Колено все так же у нас не должно. Я буду дивитися, як ви смачно там готуєте, нарізаєте і підніматися. Андрушки, дивись, смачний бананчик, смачне яблучко. Да. Колено у нас также не должно виходить за лінію. Ми змінюємо ноги, завжди все робимо однією. Обміняємо ноги, бачите. Ви забрали мою роботу. Це ж я мала його чистити. Обов'язково. А Маша зі мною роботою не ділить. Сказала, що все сама робила. Де справедливість? Ти знаєш, просто в мене наш кухар-аматор Сергій, він краще готує, ніж я. А Маша просто вірить у те, що ти з нею на рівні. Маша, правда? Звісно. Да, мені здається, що це не проведення. Це не факт, що я лише готовий. Іночка, що мені здається тебе з оком? З оком? У мене з оком все добре. Менше, Віка, отталкивайся задньою ногою. Ось так. Тільки на вас відволіклася, так і все. Ти не відволікайся, ти працюєш. Не дамо спробувати смачну солодку шоколадну кашу. Звісно, що до того це. Все? І ще одна. Ось так. Должно ж бути чітке кількість. А то там 9, там 10. Дівчатка, все. Ми пропонуємо зараз нашим глядачам, поки ви робите, показати, як ми оформлюємо саму страву. Маша, ну вона взагалі заслуговує на смачний сніданок сьогодні? Звісно. Заслужила. Зараз 5 хвилин перерву.
цендрушків. Ти зможеш сьогодні гарно і смачно покуштувати. Я так постаралася, прокинулася вранці, скільки всього зробила. І прикрашаємо фруктами. Прикрашаємо фруктами, так. Додаємо ківі, додаємо яблучка. Да. Чітко, ще якась справа у вас є? Так, звісно. Показуй, звичайно. Это упражнение больше будет как и для мужчин, так и для женщин. У женщин уже потянутых и в хорошей форме. Это у нас отжимания от тумбочки. Мы становимся, ладошки ставим на тумбочку, пресс ягодицы напряжены, лопатки выпрямлены. На вдохе сгибаем локтевой сустав, касаемся грудью. На выдохе выпрямляем локтевой сустав и возвращаемся в исходное положение. Важно, чтобы у нас одна линия сохранялась на протяжении всего движения. То есть не должно быть залома, что у нас либо корпус наклоняется, либо мы делаем не совсем правильное движение, некорректное. Это упражнение, если тумбочка для вас слишком низко, можно ставить повыше, брать какой-нибудь комодик или же... Или же какой-то подоконник, чтобы чем выше был уровень, тем было нам, соответственно, легче. Поэтому это отжимание для девушек в основном. Мужчины могут отжиматься либо с такой низенькой, либо с пола. Пробуй, попытайся сделать хотя бы 3 повтора. Вика, робить 3 повтори, тому що час у нас уже завершується. Вот, пресс отбегла. Локти уходят вдоль туловища. 2. Маша. Стараемся опуститься как можно ниже. Це було 3, так? Да. Смотрите, молодець. Заслуговуєш на смачний сніданок, іди до мене, киця. Я йду. Іди. Тримай, тобі коктейль і тобі куштувати смачну кашку. Машенька, тобі також тарілочка. Останній раз ти мене годувала гірчицею. Не гірчицею, смачненьке, смачненьке. Смачненьке, смачненьке. Смачненьке. Маша говорить, що після тренування їсти давай, не можна. Давай, солодка, солодка. Справді, так, такою можна. Давай, давай, за маму, за маму. Багато не можна. За маму. І ти маєш теж скуштувати. Я скуштую, за сивіцьку, давай. Після тренування ми... Молодець, а мені ложечку? ...на неголодання, так як у нас йде восстановлення і восполнення глікогена в мишцях. Ось так, Маша говорить, що голодати не можна. Мені подобається. Дякуємо вам, друзі, за те, що сьогодні навчили нас виглядати гарно з допомогою спорту та корисного сніданку. Я особисто дуже-дуже-дуже хочу вже це все спробувати.